США накрила буря століття. Синоптики назвали її Стелла. Рясний снігопад і шпаркий вітер атакували узбережжя Атлантики. Не працюють школи, офіси і адміністративні будівлі. В аеропортах Вашингтона, Нью-Йорка, Бостона, Філадельфії та Балтимора скасовано майже 6 тисяч рейсів. Водіїв у меріях просять не сідати за кермо. Як американці протистоять березневій негоді і коли Дональд Трамп усе-таки прийме німецьку канцлерку, розкаже Аліса Орлова. Чистять вночі. Суцільним потоком десятки машин курсують східним узбережжям – Вашингтон, Нью-Йорк, Чикаго. Снігу там навалило по коліна. Автівки, припарковані на узбіччі, злилися зі сліпучо-білим обрієм. Видно хіба що бокові дзеркала. А до ночі, прогнозують синоптики, подекуди намете метрові кучугури. Тож американці юрмляться в крамницях. Купують лопати, сіль та сірники. А ось у цього чоловіка свій рецепт від негоди. Він придбав пляшку вина. Гадаю, лопати та свічки – неважливіші за добрий настрій. А це швидкісна автомагістраль в Чикаго. Тут у двох аваріях на слизьких дорогах зіткнулися три десятки машин. Семеро людей травмовані. Я їхав по шосе і побачив скупчення машин попереду. Вони не рухалися. Став гальмувати. Коли ж зупинився, глянув у дзеркало, а за мною ще з десяток автівок. Вони теж почали гальмувати, та їх заносило. Одна врізалась в бампер моєї машини, а решта одна в одну. Я чув лише бах, бах, бах. Шторм втрутився в роботу штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Там оголосили вихідний. Компанія SpaceX відклала запуск супутника. На валізах канцлер Німеччини Ангела Меркель. У вівторок її чекали у Вашингтоні. Зустріч із Дональдом Трампом перенесли на п'ятницю. Сам же господар Білого дому зберігає спокій і підбадьорює американців. Сподіваємося, що все буде гаразд, а не так, як обіцяють. А ось на іншому боці США, на Тихоокеанському узбережжі, ані сніжинки. Під весняним сонцем у пустелі Анза-Борего розпустилися мільйони диких квітів – лілій, маків, кульбаб. Це просто дивовижно. Чи можете ви, дивлячись на це все, уявити собі, що хтось прийде і скаже, що в пустелі нічого не виживає? Такий розмайду глядачі національного парку бачать уперше за останні 20 років. Кажуть, зима рясно поливала землю дощами. От усе й розквітло. У пустелі побільшало туристів. Кожен хоче піймати неповторну мить на відео чи фотокамеру. Аліса Орлова, новини на Першому.